Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти нашого життя. Політолог Ігор Рейтерович з нами вже на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Триває триденний візит міністра закордонних справ України до Китайської Народної Республіки. У своєму вчорашньому відеозверненні президент Зеленський сказав, що отримав чіткий сигнал від Китаю про його підтримку територіальної цілісності та суверенітету України і що Китай не постачатиме зброю до Російської Федерації. Фрази про суверенітет і територіальну цілісність були раніше і в тому озвученому китайському так званому плані урегулювання української кризи, але в останній версії там цієї згадки не було. І інші заяви Китайської Народної Республіки про те, що треба також поважати занепокоєння всіх сторін щодо власної безпеки. І це чіткий пас до Російської Федерації. Що нам розуміти про китайську позицію? Ну, вона залишається наразі не чіткою, і це дуже добре демонструє навіть візит Кулеби, власне, до Китаю. З одного боку, сторони, ну, точно дійшли думки про те, що перемовини потрібні, але наразі вони поки що неможливі, оскільки, ну, немає згоди, як мінімум, там, зі сторони Російської Федерації. Україна на цьому, до речі, постійно наполягає і демонструє, що ми-то готові про щось говорити, але Росія не висуває якісь попередні адекватні, скажімо так, да, вимоги чи умови для того, щоб ці перемовини, власне, розпочати. Тобто ми, ну, бачимо, що ця політика Китаю, яка була притаманна цій країні останні кілька місяців, вона поки що зберігається. Загальні фрази, які стосуються справедливого миру, але це ж поняття можна по-різному трактувати, необхідність припинення активних бойових дій, про це Китай достатньо часто говорить і говорить прямим, в принципі, текстом, але далі поки що жодної конкретики, що, мабуть, свідчить про те, що Китайська Народна Республіка фінально не визначилася зі своїм баченням, як можна взагалі сідати за стіл перемовин, про що можна там домовлятися, і ключовий момент, яку роль там буде, власне, відігравати Китай. Це основна, мені здається, ну, основна теза на сьогоднішній день. Якби у Китаю вже було чітке розуміння, і вони, ну, були б готові, в принципі, відстоювати ту чи іншу позицію, скоріш за все, вони б її вже озвучили. Оскільки вони ще поки що спостерігають, причому за різними сторонами, як за Росією, за Україною, так, власне, і за країнами, які, наприклад, підтримують Україну, і позицію вони ще цю не визначили, ну, от вони обмежуються такими загальними фразами. Я думаю, що цей візит дуже важливий, дуже потрібний, насправді, оскільки ми ж розуміємо, що крім публічних заяв, є як дуже серйозна робота, яка відбувається там за зачиненими дверима, але цей візит поки що, мабуть, не змінить, власне, цю позицію Китаю, і ми навряд чи побачимо там міністра закордонних справ, який фінально вийде і скаже, що от Китай дотримується такої-то, такої-то позиції, і ми будемо вимагати там від Росії такого-то, такого-то. Ну, або там будемо просити Україну і Росію зробити те-то і те-то. У них поки що не визначено до кінця це позиціонування. Я думаю, що це як ще як мінімум якийсь період часу буде тривати і надалі. Добре, власне, ви сказали про розмови за зачиненими дверима. Окремо чомусь повідомлялося, що перемовини тривали довше, ніж планувалося, понад 3 години. Ну і, напевно, якраз на підтвердження оцієї вашої фрази, що Китай ще не визначився остаточно, так вони, китайська сторона, глава МЗС Китаю Ван І, сказав, що умови і час для мирних переговорів між Росією і Україною ще не дозріли. От він пише, ну, точніше, заяви Міністерства закордонних справ Китаю, отака, що ще умови не дозріли. Це і є таким маркером того, що вони самі не знають, що, на чиєму боці чи в якому вигляді вони будуть долучатися до тих умов, які дозріють колись. Ну, саме так. Тобто вони ще не визначилися для себе. Тобто, як повинен вийти Китай, як він повинен себе поводити, і найголовніше для них, яку роль він повинен відігравати. Тобто вони ж, якщо будуть брати участь в цих перемовинах, а вони, ну, повинні це робити, оскільки вони ж претендують на глобальне певне лідерство, вони повинні мати якесь чітке позиціонування. Наразі цього чіткого позиціонування немає, і вони це регулярно підтверджують. Але сам по собі, от факт перемовин, власне, з Україною,
є деяка активізація китайської дипломатії, що вони принаймні навіть такі загальні фрази частіше почали повторювати. Ну, мабуть, свідчить про те, що в них певний злам стався. Злам стався з точки зору сприйняття взагалі російсько-української війни. Якщо раніше Китай влаштовувала, в принципі, певною мірою та ситуація, яка була, оскільки вона дозволяла їм все більше і більше захоплювати, так би мовити, да, Російську Федерацію там в економічному аспекті, частково в політичному аспекті, зараз, ну, за деяку інформацію, яка з'являється, в них вже певна зміна пріоритетів відбулася. Вони розуміють, що від Росії вони вже отримали все, що вони хотіли. Більше від Росії, ну, за великим рахунком, вони отримати вже не зможуть. Ну, можливо, вже тільки землю, знаєте, але там території, да, але це питання, ну, більш таке глобальне і питання майбутнього. Але вони вже зараз розуміють, що вони втрачають величезний недоотриманий прибуток, який би вони могли заробити, наприклад, в Європі. А вони цього не можуть зробити, оскільки російсько-українська війна. От коло замкнулося. В принципі, те, що в минулому році казав Борель по відношенню до Китаю, що Європейський Союз готовий і зацікавлений інтенсифікувати відносини з цією Україною і так далі, і, ну, зацікавлений нам в тісній співпраці, але тільки за умови, що, ну, коли завершиться російсько-українська війна, оця теза, мабуть, вона зараз поступово вже починає домінувати, в тому числі і у Китаї, ну, в китайському керівництві. Тобто вони розуміють, що десь максимуму ми тут досягли, від Росії ми більше вже нічого не отримаємо, значить треба думати, як тепер посприяти завершенню цієї війни, ну, зрозуміло, на умовах, навіть невигідних Росії там чи Україні, це не ключове, да? А на умовах, які максимально вигідні будуть Китаю. Китай тут хоче виступати своєрідним миротворцем, щоб до нього прислухалися, його виводили на перший план і десь як мінімум грати на рівних там з тими ж Сполученими Штатами. Але, мабуть, поки що саме цю формулу, от конкретно для себе, вони до кінця не виписали, і тому вони уникають якихось там конкретних заяв. Але те, що вони над нею працюють, от якраз факт візиту Кулеби є, мені здається, дуже промовистим підтвердженням. Якщо я не помиляюсь, це взагалі перший візит такого рівня. З 12-го року. Ну, це показовий момент. Причому це ініціатива Китаю. Тобто Китай виступив з подібної ініціативи, хоча ми знаємо, що Україна з 22-го року наполегливо намагалася більш активно, ну, скажімо так, да, залучати Китай в питання врегулювання взаємовідносин взагалі там з Російською Федерацією на різних, скажімо, рівнях. От зараз, мабуть, вже певний злам почався. Наскільки він буде тривалим, тут поки складно сказати, тому що на нього впливає і ситуація, власне, на фронті, і наближення президентських виборів Сполучених Штатів. Але економіка зараз вийшла на перший план. І економіка якраз підганяє Китай, власна економіка, тому що вона вже не витримує, вона задихається, вона стагнує. Але для виходу на нові ринки, ну, треба щось думати з російсько-українською війною. Ясно. Ну і, власне, українська сторона, яка з 22-го року наполегливо шукала контактів з Китайською Народною Республікою, ми пам'ятаємо, що досить довгий час, я просто зараз, ну, от просто не знаю, чи є у нас уже надзвичайний повноважний посол України в Китаї, але дуже довгий час навіть посла не було, і це теж свідчило про те, що відносини між країнами, ну, точно не в найкращій формі і не в найкращій інтенсивності. Давайте тепер до інших світових гравців. Вибори у Сполучених Штатах, які ви вже зараз згадали. Камала Харріс, яка напередодні вже по свіжій соціології отримала на 2% більше, ніж Дональд Трамп. Ну і звернення чинного поки що президента Джозефа Байдена. Значить, з овального кабінету він звернувся до нації і сказав, зокрема, ми продовжимо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна і не дати йому захопити Україну та завдати ще більшої шкоди. Окей, ця заява зафіксована, але от зараз, що пишуть деякі оглядачі, що, по-перше, у Джозефа Байдена за найближчі місяці повністю розв'язані руки, ну, типу, на 6 місяців. Він уже не буде наступним президентом, бо знявся з президентських перегонів, але він виконує функції президента зараз, він є чинним і тому, по суті, нічим не ризикує. Камала Гарріс, яка так увірвалася в публічний простір, вона теж підтримує Україну і, відповідно, ну, частково не відповідальна за гріхи попередньої адміністрації, в якій, ну, правда, вона була віцепрезиденткою. І, наприклад, коли їй доручили вирішити міграційну кризу на південному кордоні, то супер якоїсь успішності вона там не показала. На це теж зазначають. Ну, і от зараз куди рухається американська виборча кампанія?
Ну, американська виборча кампанія рухається до прямого зіткнення між двома кандидатами. Харріс треба, правда, ще отримати офіційну номінацію від демократичної партії. З ну майже 100% ймовірністю так і буде, тому що ми бачимо, що зараз її максимально там підтримують і регіональні осередки партії, і значна частина вже публічних осіб партії підтримали. Є все одно, звичайно, нюанси залишаються, але я думаю, що з великою ймовірністю це відбудеться. Вона набере свою команду. І, власне, ми побачимо, я думаю, таку унікальну кампанію взагалі в історії Сполучених Штатів. Бо вона буде швидкою, вона буде, думаю, дуже агресивною і, ну, знаєте, такою на межі фолу. Причому, знаєте, парадоксальна ситуація в тому, що агресивно, але, ну, так, в нормальному розумінні треба діяти, власне, і демократам, тому що часу в них небагато. Оскільки в них відбулася така заміна, то їм треба по максимуму цей ефект від цієї заміни витиснути, і для цього треба, ну, не боятися деякі речі називати своїми іменами. А от з приводу Байдена тут дійсно складається дуже цікава ситуація. Та хвиля, яку намагалися запустити республіканці, що він повинен піти у відставку, вона, судячи з усього, ну, розбилася, і формальних підстав, юридичних підстав для того, щоб він це робив, на сьогоднішній день немає. Він записав звернення, він зазначив, що він і як буде робити, підтримувати коаліцію Україну для України, протидіяти там Путіну і так далі. От з приводу розв'язаних рук, розумієте, тут ну є як плюси, так і мінуси. Звичайно, з одного боку, він може зайняти більш активну, проактивну таку позицію стосовно підтримки України. Ну, так як мінімум дати, наприклад, дозвіл, посприяти, щоб був наданий дозвіл на нанесення ударів там американською зброєю по військовим об'єктам там в на великій глибині, власне, на території Російської Федерації. Це те, на що ми так давним-давно, ну, давно очікуємо, що може достатньо сильно вплинути на ту ситуацію, яка, власне, складається на полі бою. Але може бути і по-іншому, що, в принципі, він буде дійсно все робити, ну, принаймні, на рівні публічних заяв для підтримки України, але якось принципово ситуація не поміняється. Тобто, якісь радикальні кроки, вони не будуть робитися. Який сценарій він обере, ну, тут деякою мірою буде залежати, в тому числі, від ходу кампанії, власне, між Гарріс і Трампом. Якщо там вони будуть йти, знаєте, як кажуть, ноздря в ноздрю, то не виключно, що для того, щоб покращити десь її шанс, ну, принаймні, в контексті зовнішньої політики, можуть бути зроблені певні дії, які підуть на користь України, і, відповідно, кандидат від демократів може сказати, що подивіться, ми отак допомагаємо Україні, вони там б'ють Росію, тобто ми робимо правильні речі, і ми це продовжимо, не вступаючи в пряме зіткнення, власне, з Російською Федерацією, і вже при новій там адміністрації. Ну, який сценарій буде обраний, я думаю, що ми достатньо скоро дізнаємося, оскільки, ну, Байден не зможе взагалі ігнорувати це питання. І, знаєте, він своїм зверненням і зняттям, власне, з виборів, якраз оці от півроку, які в нього залишилися, він їх апріорі перетворює на дуже активні. Йому треба тепер максимально демонструвати, що він на мажорній ноті закінчить своє президентство, і оце легасі, да, слово, яке дуже полюбляють американці, спадок, да, який від нього залишиться, ну, він буде такий, який дозволить йому, власне, війти в історію як одним там з найкращих президентів. На противагу тим заявам, які робить Трамп, да, називаючи його там найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів. І Україна може бути якраз от тим напрямом, на якому він може зробити зараз певні дії, які підуть на користь нам, ну, і, власне, дозволять йому ну, суттєво покращити свій імідж, власне, всередині Сполучених Штатів. Ну, тобто фінал, щоб був крутим, і щоб про нього можна було сказати, як у тій казочці про Нільса і Дики Гусей, ти ще міцний стариган, Розенбом, да? От він має бути таким міцним стариганом зараз якраз на фіналі своєї кампанії. Давайте тепер до українських історій. Не проголосували після навіть блокування трибуни за законопроект щодо заборони, ну, його умовно так називають, щодо заборони Московської церкви в Україні. Розійшлися депутати до кінця серпня, тобто найближчі засідання будуть, я так розумію, десь 20-го чи 19-го, неважливо. Але в другій половині серпня будуть найближчі пленарні засідання. Розійшлося по українських медіа, ну, таке трошечки здивування, як це так, депутати собі дозволяють канікули. Ну, і Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, сказав, що ні-ні-ні, жодних канікул. Нам треба допрацювати цей
законопроекта. Ще у нас є інші заходи парламентського контролю, тимчасові слідчі комісії працюють у комітетах. Ну і деякі депутати почали на випередки публікувати інформацію про засідання своїх якихось комітетів чи робочих груп, чи там ще якихось зустрічей. Ця історія канікули, не канікули, і чому Верховна Рада виправдовується? Ну, з приводу канікул, да, з одного боку, об'єктивно, робота Верховної Ради – це не лише сесійні засідання. Це правда. Тобто вони працюють в комітетах, вони працюють там в округах, але ну тут не слід забувати, що дуже часто засідання комітетів зараз відбувається в дистанційному форматі, що не завадить депутатам, наприклад, брати в них участь, перебуваючи навіть не в Україні. Тобто тут момент такий присутній. Але в цілому ця історія з канікулами – це історія про, давайте відверто, недієздатність нинішньої коаліції. Немає, я не знаю, що там хоче допрацьовувати пан Стефанчук, оскільки той законопроект, який, власне, хотіли виносити в сесійну залу, він має підтримку в достатній кількості підписів народних депутатів. Тобто під нього точно є голоси. І біля 130 голосів – це голоси якраз «Слуги народу». Тобто немає жодних якихось проблем було його винести і розглянути. Тут питання чисто політичного характеру, оскільки не була дана відмашка. Стефанчук зловживав своїм службовим становищем і не виносив на голосування законопроект, про який знав, що його, що голоси під нього є. Тобто якби в нього були сумніви, да, чи в нього було переконання, якщо він раптом сам не хоче, то все, винесли, провалили, відклали на... там повторне друге читання, наприклад. А зараз ну це як сприймати? Ну, це сприймати, дивіться, ну, може не так, як зловживання, але, ну, маніпуляція точно. Ключова ж причина в чому? Відмашка не прийшла з Банкової, що ми за нього голосуємо. Ну, давайте відверто. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що спочатку рішення приймається там, потім воно спускається на рівень власне фракції, керівництва парламенту, і потім воно виноситься на розгляд. Оскільки такої відмашки не було, і всередині «Слуги народу» є депутати, впливові депутати, які є очільниками там провідних комітетів, які є лобістами неприйняття цього закону, і ходять і погрожують, і розказують якісь нісенітниці іншим народним депутатам, що проти них санкції там американці запровадять. І ще якісь речі, ну там та лобійська історія, да, яку проплатив Новінський там і компанія, то от відповідно вирішили не ризикувати і без погодження цей законопроект не виносити на розгляд. І є ще другий момент. Крім цього, планували ще займатися кадровими призначеннями в Кабінеті міністрів. І тут парадоксальна ситуація в тому, що певна частина фракції, в тому числі і керівна частина монобільшості, знов таки, вони не хочуть цих змін. І вони не хочуть міняти нікого, тим більше там Шмигаля. І от це їм дало можливість, ну, як мінімум на місяць затягнути ситуацію, відправити Раду, ну, так умовно скажемо, на канікули. І хоч ми більше говоримо тут про закон про заборону, ну, тих церков, які там співпрацюють фактично з Російською Федерацією, але і моменти, пов'язані з Кабміном, тут також зіграли роль. Ну, і зробили за нашою, на жаль, не дуже гарною традицією, знаєте, такий найпростіший вибір. Якщо ми не можемо дійти якогось компромісу, значить, ми візьмемо паузу. І ця пауза буде тривати фактично місяць. Ну, цей місяць, до речі, буде коштувати Верховній Раді, я думаю, ще мінімум там 10% від тієї так невеликої підтримки чи рівня довіри там з боку громадян. Тому що я дивився на реакцію, реакція вона дуже негативна. Критична, перекритична. А власне про зміни в уряді. Зараз же ж судять пана Півоварського, який свого часу виконав рішення колегіального органу, тобто уряду України, Кабінету міністрів, і підписав рішення про зниження портових тарифів у Одеському, здається, морському порті, і тепер його судять за те, що держава недоотримала прибутків від цього функціонування портів. Судять фізичну особу, хоча вона виконувала рішення колегіального найвищого виконавчого органу. Можливо, саме через це люди й не хочуть іти далі в уряд. Саме через це вони і не хочуть іти, тому що це ключова причина. Ну, хто піде, розуміючи, що в будь-які моменти тебе можуть зробити крайнім. Тобто це абсолютно кричущий прецедент, якого не повинно бути, ну, взагалі. І я сподіваюся, що правоохоронні органи от в контексті цього розберуться. Якщо там дійсно був якийсь злий умисел в плані там недоотримання, ну, це треба висувати тоді тому органу, який делегував, власне, або там давав розпорядження це рішення приймати, а не людину, яка фінально ставила підпис, бо вона не могла зробити по-іншому, бо є в неї керівники, і ці керівники, власне, поставили таке завдання. Так, дуже дякую за те, що підключились до нашої розмови, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, шановній аудиторії, політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.